Все почалось з модних мастхевів в історії. Відеорозповідь про предмет, який повинен мати кожен модник певної епохи. Херсонський краєзнавчий музей почав реалізовувати проєкт торік. Від кістяних прикрас кам'яного віку до артефактів, особистостей, явищ 20-го століття. І після закінчення проєкту музейники продовжили роботу в онлайні у відеозамальовках та аудіоподкастах. Наш проєкт «Діджитал-замальовки» отримав нове життя. У нас будуть як відеозамальовки, так і подкасти. Буде залежати від того, наскільки цікавий експонат, чи можна його показувати у відео, чи є у нього цікава історія, чи подкаст буде цікавіший. Проєкт буде цікавий як найбільшій аудиторії нашій. Можна буде потім прийти і офлайн подивитись ті експонати, які ми будемо анонсувати, і, звичайно ж, замовити більш детальну екскурсію. Світло виставлене, камери увімкнені, починається зйомка чергового сюжету для діджитал-платформи. В оновленій експозиції історії давньої людини йтиметься про посуд і гральні кості, які були знайдені у похованнях епохи бронзи та раннього залізного віку. Курильниця використовувалася для того, щоб окурювати могилу від злих духів. А астрагали переважно грали діти, але сьогодні ми поговоримо в астрагали у дитячих похованнях. Реалізація проєкту та карантинні умови вимагали від наукових співробітників нових вмінь. Але, схоже, це їм подобається. Надихає тебе на нові професії, якщо це можна так сказати. Раніше ти просто був науковий співробітник, а зараз тобі потрібно освоїти ще й фотограф, відеограф. Ну, тобто, дуже цікаво. Діджитал-замальовки та аудіоподкасти публікуються на офіційних сторінках Херсонського краєзнавчого музею у соцмережах.